Рік, який минув, став безжальний на події, що шокували весь цивілізований світ. Але ми вистояли, показавши свою згуртованість та силу духу. Вистояли, вписавши в історію славетні імена героїв. У підручниках з новітньої історії України з'являться розділи з героїчної оборони Києва і Харкова, Чернігова та Ізюма, Авдіївки і Бахмута. Буде незламний Маріуполь, звільнений Херсон, буде Запоріжжя і Миколаїв. Буде наша єдність з заходу на схід і з півночі на південь. Ми з вами будемо пам'ятати все, бо неможливо стерти з пам'яті рідних облич, з Бучі і Гостомеля, Ірпеня і Бородянки. Ми будемо пам'ятати, щоб не повторити. Ми будемо пам'ятати, щоб мирно жити далі. Я вірю, що Новий рік принесе нам довгоочікувану перемогу та повернення до рідних домівок чоловіків і дружин, братів і сестер, синів і доньок. І всі вони повернуться героями. Ми не десятки, а сотні, тисячі і мільйони разів переконувались у тому, що наш дух не зламати. Наші надії не принизити, наш рід не викорінити. Тільки з вірою у перемогу будемо наближати повернення миру. Наша земля належить нам. Наші традиції нетлінні, наші святині вічні. Україна була, Україна є, Україна буде. Слава Україні! Разом переможемо!